2024 рік квіткового туризму на Закарпатті. Шафрани, сакури, нарциси, лаванда, липи. Помилуватися цвітом рослин, перезавантажитись та відпочити – саме за цим приїздитимуть туристи в область. Туризмознавці вже підготували чимало цікавих квіткових подорожей та заходів в краї. Окрім сакур, є ще рослини. Я дуже терплячий і дуже вперто це пояснюю, що відцвіли сакури, нічого страшного. Маємо ще кілька сортів магнолії, пізніше буде тюльпанове дерево, крокуси, скільки б там не залишилося тих нарцисів, вони все одно присутні. То немає або зухвало, але я тут живу, я дуже люблю регіон і місто. Немає ще одного такого квітучого і зеленого регіону. Цей квітковий маршрут, який деякі мої колеги і я прописували рік за роком, і він актуальний. Люди телефонують, кажуть, будь ласка, можна отой от попсовий квітучий лужерет? Звісно, що можна. І квітковий туризм цьогоріч розпочнеться значно швидше, і сприяє цьому погода. Екскурсоводи ще в лютому розпочали подорожі шафрановими долинами в краї. Вже збирають і охочих помилуватися сакурами. Цього року, між іншим, виповнюється 100 років з часу масової висадки сакур на Закарпатті. Весна в нас рання, так, і ми очікуємо, що до кінця березня при таких умовах може початися перше таке от паростке цвітіння сакур. І таке більш масове, зрозуміло, очікуємо десь на початок квітня місяця. Знову ж таки, це низинні райони, виноградові, можливо, буде швидше, тому що там тепліше. От Ужгород, Мукачево, знову ж таки, потім у нас Перчин, Хуст, аж там завершуючи Врах, і в Березному та Ставному. Тобто Закарпаття рівномірно наповнене сакурами, як деревами, так? Але знову ж таки, через свої географічні особливості кліматичні, цвітіння буде розтягнуто в часі. А от сакур в області цього року стане ще більше. В Ужгороді буде посаджена 22-га сакура. До цієї події це вже загалом 22-га дерево біля центру гунгарології. І ці, по суті, дерева, вони роблять теж Ужгород більш відомим. В цілому, фахівці кажуть, війна вплинула на туризм. Нині турфірми активно почали розвивати внутрішній туризм. Відпочинок став більш бюджетним, короткотривалим. Жителі надають перевагу оздоровчим турам. Відпочивають, як правило, невеликою кількістю людей. Так? Це такий сімейний відпочинок. Дідусь, бабуся, онуки. Поранені, ті військовослужбовці, які потребують зараз реабілітації, вони фактично користуються таким туристичним попитом санаторно-курортних турів. Також, напевне, вікенд – це короткий відпочинок 1-2-3 дні. Закарпаття ж має всі ресурси, аби подарувати українцям цікаві подорожі, оздоровлення та незабутні враження.